Заява пана Абрамевича, вона стосувалася не мене, це так точно. В зв'язку з тим, що не знайшли більше вагомих персонажів, це бюро, яке створено, я так вважаю, для того, щоб повертати мільярди коштів, як вони зазначали, що 100 мільярдів виведено з країни, вони займаються стрільбою з пушок по вороб'ям. Ну, це моя особиста думка. Ці звинувачення, вони повністю безпідставні, тому що навіть складу злочину тут немає. Бо сам Айварас, якщо б навіть його хтось погрожував, мовляв, він не приймає рішення про призначення. Призначає заступники міністрів, як і посада міністра, це політичні посади, згідно закону України про центральні органи виконавчої влади. І будь-яка політична правляча коаліційна сила, вона має право делегувати як і міністра, так і заступників міністра. На сьогодні склалася ситуація, що мене роблять винуватим в тому, що я запропонував себе, вважаючи, що я, маючи вже в «Нафтогазі» досвід, який я напрацював, я себе запропонував на цю посаду. І чому я не міг цього зробити? Я надіслав документи, щоб він ознайомився, резюме, біографії і так далі.